Ігри будуть тут будуть проходити, оскільки на сьогоднішній день роботи, ви бачите, не проводяться. Тобто ми подивились, дах нормально зроблений. В принципі, вже можна тимчасово відкрити залу, аби закінчити ігри домашнього чемпіонату. У травні повністю завершуються домашні чемпіонати, тому ми вже десь з травня-червня зможемо знову зайти на цей об'єкт і почати працювати. Дах споруди перекрили. Робітники вже повернули на місце частину старого паркету. Решту ремонтних робіт призупиняють. У нас є два проекти. Перший проект – це сонація. Усі роботи пов'язані з утепленням стін і плит покриття. Другий етап – це повноцінний капітальний ремонт з виконанням вимог до спортивних споруд Федерації баскетболу. Прогнозована вартість двох етапів ремонту – 50 мільйонів гривень. На їхню реалізацію гроші поки не виділено. Та баскетбольна команда вже готова вийти на арену. Ми граємо для нашого вболівальника, для наших глядачів, які приходять. Вони дуже багато зараз пропустили. Команда грала на виїзді, вигравала. Більша частина вболівальників її не бачили наживо. Дякую нашим вболівальникам, які приїжджали на наші домашні матчі в Южне. Велика дяка їм за підтримку. Але тим не менш, не всі могли це побачити. Вважаю, що те, що вони зараз роблять, відкривають для нас місце для гри. Все ж таки спасибі їм. Те, що будівельний майданчик знову перетвориться на арену. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.